Ну і тим часом російським екіпажам ЗРК ТОР-М2 дуже важко боротися із ракетами Storm Shadow або Scalp. Про це пишуть ворожі пропагандистські ЗМІ. Поспілкувавшись із одним з операторів цього зенітно-ракетного комплексу, він стверджує, що зіткнулися з цими крилатими ракетами вони не часто, і вони є дуже складною ціллю. Ракета на екрані радара з'являється буквально в останню мить, і часу на реагування залишається зовсім мало. Ворог заявляє, що ракети летять до цілі на мінімальній висоті, і тому вони невразливі для їхніх далекобійних ЗРК, і нібито ракети перехоплюють на кінцевій ділянці траєкторії польоту. Таких снарядів у ЗСУ буде більше. Зокрема, Франція нещодавно оголосила про плани передати Україні додаткові крилаті ракети «Скальп» у кількості 40 одиниць. Також варто зазначити, що ці боєприпаси ЗСУ використовують у парі із хибними цілями АДМ-160 «Мальт», які призначені для відвертання уваги протиповітряної оборони противника.